Ця енергія, ці перемоги,
ці хвилювання і переживання, які ми отримували, отримуємо і будемо отримувати від наших Карпат, це є та така велика сила, яка нас надихає. Це є дуже важлива історія, 50 років. Для Львова надзвичайно гордо, що Карпати, власне, є у Львові, цей футбольний клуб. Футбольний клуб – це і ви. Технічна Італія і Південна. Тут такий дослідник, соціолог Роберт Патман. Він досліджував, чому Північна Італія більш розвинута, ніж Південна. І виявилося, що в Північній Італії набагато активніше завжди розвивався футбол. Дитячі команди, дворові команди. А що таке футбол? Це довіра. Що коли ти в команді разом граєш футбол, ти відчуваєш емоції. Ти вже знаєш, можна з тою людиною мати справу чи не можна. І тому ми не тільки сильні Карпати, ми сильні нашими юнацькими, дитячими клубами. То на цій землі народжується дуже багато здібних футболістів, які сьогодні є славними і завтра будуть славними. Тому дуже важливо, щоб оце єднання відбувалося. Діти, ветерани, сьогоднішня команда. Сьогодні в країні такі, знаєте, є дуже складний період, дуже складний час. Але мені дуже приємно, що наші фани футбольні завжди вірні. Вони так активно проявили свою громадянську позицію. Бажаю вам багато здоров'я і великої Божої ласки. Слава Карпатам! Приємність вручити пам'ятні відзнаки у категорії перших олімпійців клубу – ветеранам львівського футболу. Запрошуємо для отримання відзнак Філяєва Олександра Євгеновича. Сусла Юрія Петровича. Соломонка Василя Васильовича. Андрійовича. Thank you.
Відомий тренер, заслужений тренер України Юрій Ячук-Скавицький. Голова міський голова Львова Андрій Садовий. Шановні друзі, дозвольте від вашого імені, від оргкомітету подякувати Андрію Івановичу Садовому і в міській раді, яка нас підтримала і зробила нам сьогодні таке свято, гарно організовано все. Теж від імені оргкомітету, від вас, нагородити це орденом футбольного клубу «Карпати» з нагоди 50-річчя і вручити. Запрошую для вручення Геннадія Лихачова, автора гола, фінального кубку. Thank you.
Карпати – це є дійсно Слава, Львова – це команда Карпати і Львів, вони одне без одного не можуть бути. І тому дуже приємно, що тут зібралися всі, як то кажуть, нові групи. Зібралися люди, яким вже під 80, які кували футбольний кубок Радянського Союзу. Люди, які починали історію футбольної команди Карпати. Зібралися люди, які більш молодші, які по 60, які виводили команду Карпати вищу лігу. Зібралися люди десь по 40, по 45, 13-14 років, які цього року виграли перший кубок президента України. Зібралися всі вікові групи. Недавно, серед тому, пару днів, ми всі разом збирали 500 чоловік, де нагороджували кращих і кращих футболістів. Я хочу вас всіх, Львів не забуде, вас всіх не забудуть наші вболівальники, вас всіх люблять, поважають. Я хочу вам поважати привітки Нового року, Різдвяних свят, великого-великого здоров'я. Велике щастя, поважати, щоб ви всі переживали за Львівські Карпати, щоб і далі несли високо прапор Львівських Карпат, і Львівські Карпати повинні йти далі, і вигравати найбільше змагань, вигравати медалі, вигравати кубки, і всім вам всього найкращого. Попросив Юрія Михайловича для нагородження менеджерів та тренерів клубу Карпат. Так, запрошується Івайло Габр Іванович. Так, Назаркевич Юрій Михайлович. Так, Савицький, пан Ігор Савицький. Так, заодно його щиро привітаємо, йому 50 років сьогодні з ювілеєм. Союзу у вищій.
а за недаром 3000 болівальників приїхали в Москву нас підтримати. І тому є що згадати. Дійсно, за 50 років Карпати прийшли великі шляхи. І тому я хочу подякувати всім нашим ветеранам і старшим, і молодшому поколінню, які долучилися до тих великих успіхів Карпат, побажати їм здоров'я в цьому році, в наступному, щоб вони завжди були з нами. Дякую за увагу. Шановні друзі, дозвольте мені, голові оргкомітету, взяти на себе місію і запросити до нагородження наших уславлених рекордсменів клубу. Це Степан Юрчишин. Кубка Кубків Європи.
переміщення тут об'єднув Шепор, на виїзді поступилися 3-1, але це, до речі, була перша перемога в Карпат ось в 93-му році. В той час ми велику увагу приділяли і громадську, можна назвати навіть громадсько-політичній роботі у 4-му році, 14 липня. Це був якби відліком українського футболу, де Сокіл Рів переміг Сокіл Крах. То це теж ви знаєте, і хотілося би про це нагадати. Ну, в подальшому, звичайно, коли опікувалася командою «Залізниця», «Галев», то команда здобула бронзові медалі. Це, як ми пам'ятаємо, в 89-му році, якщо я не помиляюся, напевно, правильно. Ну, це молодше покоління, ми вже в наших заходах будемо святкувати, думаю, в зв'язку з тою ситуацією, яка зараз в державі, і перенесемо, мабуть, десь на другий місяць, бо не всіх ми, можливо, сьогодні згадали, не всіх відзначили. Ми хотіли би максимум уваги цьому приділити і всіх нікого не забути, будемо так говорити. І ця ініціативна група, як комітет ми назвали, спільно з футбольним клубом «Карпати», партії підтримка влади, митці Садового Андрія, Василя Павлюка, є порозуміння з обласною радою і адміністрацією. Думаю, люди в лютому місяці ми такий захід проведемо. Ну і, звичайно, хотілося б сказати, що, мабуть, на сьогоднішні Карпати є діюче керівництво, і треба, напевно, відзначити і подякувати теперішньому керівництву в лиці Петра Ремінського, тому що 13 років працювати президентом клубу – це велика заслуга, великі моральні і фізичні, і особливо в перший час матеріальні сили затрати. Тому, хоча були і невдалі сезони, команда попитала, що вона поверталася, і останні роки завжди було все так, як ми хотіли мати на Галичині таку команду. Але я думаю, керівництво це розуміє, і вже в наступній зустрічі, я думаю, вони нам проінформують їхні плани, завдання, які стоять перед клубом. Юрій Михайлович все передасть їм, і ми повинні про це знати, тому що ми не можемо бути осторонні, байдужими. Потрібно відроджувати, і галичанська команда заслуговує саме на такі. І декілька слів хотів би, звичайно, недостатньо уваги належно приділяється це юнацтво, дитячо-юнацькому футболу. Тому що це розслідчить, по чому я особисто оцінюю, що в наших клубах дуже багато грає іноземців, працює. Можливо, ми його залишимо постійно діючим і створити такий фонд, якщо нам вдасться, спільно, щоб підтримувати ветеранів футболу Львівської області, зокрема ветеранів Карпат. Ну і, мабуть, ще хотілося би так згадати, що ми не повинні бути осторонь. Я згадував тут за «Уралмаш», за «Львівський Динамо», коли десь допомогли і чиновники, і судді. В якійсь мірі це і продовжується на сьогодні. Я би закликав всіх всім боротися. Ми не можемо допускати, що були, як називають договорняки, як судді спів, коли дозволяють, ви це бачите. І я думаю, що не осторонь ми повинні стояти, що на сьогоднішній день були санкції до «Арені Львів», що чиновники обласні там від спорткомітету чи регіональної федерації футболу, вони постійно спілкуються. І саме лист був з федерації футболу про те, щоб тут такі санкції винесли. Я думаю, ми теж соучасники цього, що вони не розказували. Я закликаю до справедливого, чесного такого відношення до футболу. Це саме любий вид спорту, щоб це не було як шоу, а як спорт, футбол – сама прекрасна гра в світі. Дякую. І в нашій номінації ми хотіли би нагородити наших шанувальників клубу, бо без підтримки та шанувальників це теж дуже важко, якщо немає глядачів на трибунах. Команда вийти одного гравця недостатньо, буде так називати, напевно. І я би запросив до нагород
наших рекордсменів Володимира Данилюка, які би Степана Юрчишина, які би нагородили наших шанувальників футболу. В першій причині потрібно було лекцію футбольну читати. Йосипу Фаєсу нагородити його орденом Карпати.
молоді, діти – це наша перспектива. І переможцям у змаганнях – це кубок виграла юна команда «Карпат». І запросити до слова Маркіяну Леста. Слава Україні! Я хочу від імені всієї нашої команди привітати клуб «Карпати» з нагоди 50-річчя. Подякувати ветеранам за їхні здобутки і сказати, що ми також будемо брати з них приклад і вшановувати «Карпати» на осінь. Щось цікаво, щоб нас немає вже. Тоді є пропозиція подивитись фільм, а після цього зробити спільну фотографію. Ось тут на проти кубка, тут, я думаю, ми так може і помістимось. І на вході в міську раду, щоб була пам'ять про наш таку зустріч. А в принципі, як я вже говорив, що ми плануємо ремонту, великий захід зробити. Можливо, ми десь приміщення наймемо таке, щоб офіційно, урочисто, нам побачили, зустрілись. І я думаю, напередодні Нового року, різдвяних свят, всім побажати здоров'я і великих успіхів. Це величезна кількість проблемників зі Львова. Попри свій статус аутсайдера, набирає рольових, Карпати тоді команда групи «Унія» проблема. Через рік після вибухової перемоги Карпати продовжують своє сходження і потрапляють до вищої ліги Радянського Союзу. Краї намагаються перехопити лідерів Ігоря Кульчицького, Олега Проварського, Ростислава Поточника, та не допомагають навіть поширені тоді за відкрою. Давай. Молодці, дякую. Дякую.
щоб у мене на Уважаю, Юра, помагай, не спіши. Тяжка штука. То я як піняв мені дави, то я чуть. Це ясно. Ти ще й після весь мучені, правда? Сьомий за пупу. Сьомий. Та що було? Наскільки там? 70. Вже буде 4. 44. Бачі збереглася. Так, і молі не жерли. Оберни ще трошки поверну. О, так. Центру. О, нормально. Так. Вона як намокла, правда, Три. Всі сміялися з футболки, ті вийшли дитинася позволи. Амелькаме. Ні, то не каме, футболка, не бавовна, як то називається? Матеріал. Це льон або льон, або бавовна.